Нет света, нет связи, нет воды, нет крыши. Вообще ничего нет. Вероятнее. Нічого нету. Це окупований українськ, що на Донеччині. Ну, точніше, те, що від нього залишили окупанти. І те, хто там залишився чекати на цих окупантів. Ждуни в українську розповіли про те, як же ж їм зараз живеться у освобожденном от нациста в городі. Нічого немає, будинків немає, життя там немає, комунальних служб ніяких немає, там просто випалена земля. И стоят скелеты от их колишних осель. Здравствуйте, представьтесь, пожалуйста. Бурзлая Мария Георгиевна. Какого года рождения? 1951 года. Русская. А сейчас в каком городе находитесь? Сейчас находимся в Донецкой области, город Украинск. Улица Пушкина, 2. Хотите эвакуироваться? Конечно. Ой, а чего ж так раптом? Щойно пришел русский мир и уже хочет от него как найшвидше втекти. Ще й... Русський себе називає. Ви ж дочекалися там Росії. Дочекалися на те життя, яке вона з собою приносить. Чого так раптом ви хочете кудись тікати? 30 років чекали і ще почекаєте? Серйозно? Українські волонтери та військові, ризикуючи своїм життям, евакуюють людей з міст, де є загроза для життя цивільних. Розміщують потім цих людей у тилу, в безпеці, де росіяни не обстрілюють так інтенсивно. Подібні ждуни, як ми бачимо на відео, або переховуються, або просто відмовляються їхати. Проте охоче беруть гуманітарку від України, ще якусь допомогу беруть, адже Україна дійсно допомагає. Напевно, на допомогу їхні принципи не розповсюджуються. Однак у разі, якщо Росії вдається окупувати той чи інший населений пункт, так все. Одразу Україна – нацисти, Україна – погана, а Росію ми чекали. Так, звичайно, міста та оселі нашої немає. Тисячі людей цивільних Росія вбила, але ми дочекались. Ми раді. Пристосуванці? Можливо. Але є ж ідейні. Чи не хочете евакуюватися? Світа нет, води нет, криші нет, имущества. Имущества, считай, что нету, двери разбита, все. И нужна срочная операция. Срочная операция. Меня на операцию вложили, но в эту ночь как раз разбомбили больницу. Все. Сказать, Бог уберег. Все понятно. Уберегите, пожалуйста, еще раз. А так відбувається в більшості населених пунктів, що захоплює Росія. Води, світла, газу, опалення немає. Де жити також немає. Тому частина ждунів хочуть втекти кудись на територію Росії. Канонічно. І в мене просто виникає тут логічне питання. Чому б це не зробити раніше? Ну, якщо вам подобається Росія, не подобається Україна, ну то їхали б собі раніше. Навіщо страждати, чекати на Путіна у себе вдома в іншій країні? А потім, коли він приходить зі своїм русським міром, все одно тікати звідти, бо жити там стає вже неможливо. Вони ж кажуть, ми чекаємо на Путіна в Україні, бо ми русські, і ми хочемо жити в своєму будинку. Потім, коли Путін цей будинок знищує, вони, схоже, що розуміють, що, напевно, варто таки кудись поїхати. Чому це не зробити раніше? Так, здравствуйте. Здравствуйте. Представьтесь, пожалуйста. Бурзда я, Надежда Павловна. Какого года рождения? 1950-го. Сейчас где находитесь? Город Украинск, Донецкой области. Хотите эвакуироваться? Обязательно. По какой причине? Потому что нет света, нет связи, нет воды, нет крыши. Вообще ничего нет. И ранения. Ничего нет. После ранения у меня нога. Класичний русский мир. Таке ми бачили і в Бахмуті, і в Авдіївці, у Вугледарі. Зараз в українську. Ось послухайте, що каже донецький гауляйтер Пушилін про ситуацію в цьому населеному пункті. То і що, побував на цій неділі, ну, буквально вчора, в Українську, проїхав також ряд населених пунктів, які були освобождені. Ребята двигаються вперед. Город, я вам скажу, имеет серьезное разрушение украинское, но если сравнивать, там, допустим, с Авдеевкой, по моему впечатлению, ну, это мое, может, впечатление, то разрушений меньше. Вот. Но очень много выгоревших домов, очень много выгоревших многоэтажек. Ну, это будет уже оценивать потом специалисты, как, что там, в плане восстановления, как, на чем мы будем концентрировать внимание. Ну, вот так. Жителей там проживает, ну, больше тысячи еще гражданских. Вот, живут, ну, по подвалам, то есть это единственное укрытие, где вот они смогли выстроить свою вот,
жизнь на данном этапе. То есть ребята наши военные их подкармливают. Чули, навіть Пушилін каже, що російські солдати, цитата, підгодовують ждунів, що залишились в місті. Прямо як безхатніх собак, підгодовують, ось десь так само і людей. Оце я розумію, ставлення до цивільних, яких вони ж самі позаганяли по підвалах через бойові дії, які розпочав саме Путін в 14-му році. І поки люди ховаються по підвалах, російські солдати вештаються по тим квартирам, що могли хоча б якось зціліти, та активно виносять звідти речі, що там залишилися. В чому, зокрема, нещодавно зізнався командир тіктокерного війська Лапті Алаудінов. Слышали ли ви о вивозі бойцями іменно чеченського охвата сільхозтехніки з освобожденных територій? Я слышал о том, что вот эту технику вывозили все, кому не попадя. И выковырять оттуда у кого-то я не могу. А вот назвать огромное количество других подразделений, которые вывозили, могу, если кому-то надо. Да мы тоже в прошлом году видели, как ЛНРовцы, ДНРовцы со своих же вроде как территорий, но неосвобожденных тоже вывозили. Это же не ахматовцы? Ну, в общем. Ну, ось нарешті і викрилися реальні цілі СВО. Трохи пограбувати так званий братський народ. І в цьому зізнається, на секундочку, офіційний представник російського Міноборони. Причому розповідає про це, а ніби так воно і треба, ніби це все нормальні речі. Ну так, крадемо техніку, так, мародеримо, ну то й нічого страшного. Типу, ну хто нам що скаже, у нас же ж автомати є. Ось це, власне, все вони і дарують ждунам. Замість обіцяного раю на пагорбі, ждуни отримують пекло в підвалах. І те, якщо у ждунів є ще підвали, то це вважаєте, що їм пощастило. Бо ж багато кого русські просто викидали на вулицю зі зруйнованих ними ж осель. А після того, як ці ж окупанти проводили в цих оселях ремонт, хоча б якийсь, чи то на швидкоруч перебудовували будинки, квартири тоді цим ждунам вже не належали та продавались росіянам. Ну а тим, хто чекав там купу років на Путіна, окупанти просто сказали: «Ви держитесь там, хороше вам настроєння». Ось, до прикладу, окупований Мелітополь. Послухайте, як живеться в тому русском мірі останні два роки. Уважаемый Владимир Владимирович, мы простые граждане, участники долевого строительства многоквартирного дома по адресу Запорожская область, город Мелитополь, улица Беляева, дом 70. Мы полностью оплатили наши квартиры по договорам долевого строительства до февраля 2022 года. Застройщик покинул территорию Запорожской области и дом перешел в собственность правительства Запорожской области в декабре 2023 года. Мы неоднократно обращались с октября 2023 года в исполнительные органы Запорожской области с просьбой решить наш вопрос и разработать порядок передачи нам жилья. Мы получили отказ и указание идти в суд, что в нашем понимании вызывает недоумение, доказывать то, что и так наше. Многие из нас вынуждены снимать жилье. Нас не допускали в наше жилье с готовым ремонтом до момента обращения во все силовые структуры. Мы пришли в квартиры и увидели, что в них уже делают ремонты, и исчезли материальные ценности, нами оплаченные. Мы долго надеялись на помощь должностных лиц, но нам сказали сдать ключи от квартир, что квартиры – собственность Запорожской области, и в декабре 2024 года дом будет сдан в эксплуатацию. А наши квартиры распределены как социальное жилье, и это несправедливо. А чого це несправедливо? Скажіть, а справедливо було зраджувати Україну, в якій у вас все це житло було, чи то могло бути? Ну а тепер там тимчасова Росія. Не розумію, чого вони не радіють навіть. Хотіли? Отримайте. І, до речі, на окупованій частині Запоріжжя ще не так, як у так званій ДНР. Там Пушилін взагалі на вулицю сотні тисяч людей викинув з їхнього житла. Ми прості громадяни Росії. І з перших днів слов вносимо свій вклад в створення мирної життя в Запорізькій області. Наші сім'ї произвольно лишили жилья в год сім'ї. Владимир Владимирович, ми прості граждані і просимо вашої допомоги. Оце я розумію, розрив свідомості трапився у багатьох ждунів. Ну то як це? Чекали на Росію, і тут хопа, в рік родини. А я нагадаю, 24-й рік в Росії називають роком родини. Частина родин в цих нових регіонах залишилася без житла на вулиці. Ну що ж, буває. Ви грійтесь там турботою та любов'ю з боку Путіна. За що боролись, так би мовити. Я вам дякую за перегляд і вже традиційно кажу, щоб русський мір не поширювався Україною або ще іншими країнами світу, саме зараз час підтримати наші сили оборони. Бо лише вони захищають нас від російського зла. Прошу, донатьте, не пропускайте перевірені збори. Навіть 10 або 50 гривень з кожного – це багато, коли нас усіх багато.
Також прошу поширювати цей проєкт у соцмережах, щоб дедалі більше людей бачило правду про злочини російської армії на окупованих українських землях. Дякую.